Це Олена. Правда, в неї гарна усмішка. Олена використовує Лекалут Актив, тому що знає, що здорові ясна такі ж важливі, як і здорові зуби. Зубна паста Лекалут Актив долає кровоточивість ясен та робить їх міцнішими. Мені допомагає. Лекалут Актив активно долає кровоточивість ясен та має стягуючий лекалут ефект. Кожна третя жінка у віці за 50 страждає від неконтрольованого сечовипускання. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі. Тепер я почуваюсь впевнено. Феміност Уро. Купуйте зі знижкою 10% в аптеках. Аптека АНЦ, аптека Копійка та аптека Шар. Наша зброя – досвід та знання. Наша зброя – європейські технології. Наша зброя – щоденна праця. Регіональна газова компанія. Працюємо на перемогу. Я почуваюся прикутою до стільця. Мене все починає дратувати. Зручного моменту для болю не існує, але є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем при болі у суглобах. Термінове повідомлення, захоплення заручників. Збирай всіх. Від їхньої роботи ви будете у захваті. Усе чисто, можна починати. Боєць повинен діяти як автомат. Слава Красовська. Відмінний снайпер. Я б з такою запалив. Станіслав Баклан. Він як танк. Розчавить та не помітить. Він за нас герой, ми за нього. У серіалі «Захват» 24 серпня о 15:00. Расисти свідомо б'ють по людних районах серед білого дня. Нашпиговують мінами і смертоносним залізячим святу українську землю. Але замість страху і відчаю, вони побачать у наших очах тільки свою смерть. Українські воїни відплатять за кожну сльозинку наших матерів. Винесуть ворога у пекло. А побратими із ДСНС, рятувальники, вогнеборці, піротехніки, будуть і вдень, і вночі допомагати. Розміновувати, розбирати завали. Повертати до життя міста і містечка, незважаючи ні на обстріли, ні на утому. І морок згине. Ми переможемо. І постане посеред вільного світу нова, заможна, щаслива і непереможна Україна. Работаю с судмедэкспертом. 400 трупов мне привезли. Два ребенка у меня было. Один из них придавило плитой. Российская ракета может впасть будь-де и забрать будь-яке життя. Я до последнего не верил. Жду от папы звонок, что все фигня, не он. Мне звонит и говорит, кремировать будем или хоронить. Винница. Просто по центру міста Росія вдарила трьома ракетами класу «Калібр». Ти знаєш, що Женя помер? Він каже, та ні. Я кажу, ну, він помер. Олег Скрипка того дня також опинився у центрі Вінниці. Це є задача ворога. Нас розкидати катком оцю страху, жаху. Треба жити, треба рухатися далі. Ми не здадімося. Віримо в українське майбутнє. Історії війни. Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці. О 19:00 на НТН. Юний Михайло Грушевський дав Ганібалову присягу написати 100 книжок українською мовою. Через 30 років він суттєво перевиконав свою обіцянку. Не тільки описав історію України, проголосив її незалежність. Незалежність, яку ми захищатимемо завжди. Держава – це ми. Це Олена. Правда, в неї гарна усмішка. Олена використовує Лекалут Актив, тому що знає, що здорові ясна такі ж важливі, як і здорові зуби. Зубна паста Лекалут Актив долає кровоточивість ясен та робить їх міцнішими. Мені допомагає. Лекалут Актив активно долає кровоточивість ясен та має стягуючий лекалут ефект. Виявляється, кожна третя жінка у віці за 50 страждає від неконтрольованого сечовипускання. Я мала цю проблему. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі. Тепер я почуваюсь впевнено. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Пам'ятаю, так, наче це було сьогодні. І це не не бомбят дома жилые? Це уму непостижимо. Я не знаю, що лучше, коли тебе в дом прилітає ракета, або коли тебе к стіні ставлять. Документальний проект «Тихий терор. Хроніки пекла». Якщо ти був активіст, то тебе рано чи пізно прийдуть. Це не буде. Похоже на фільм про заложника. Будьте тихо сидіти, буде з вами все добре. Ти виїхав з окупації, але окупація ще не вийшла з тебе. Не можна зрозуміти, що таке свобода, доки її не втратиш. Добро пожаловать додому! 24 серпня о 22 на НТН. У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о 19 на НТН. Українці – нація сміливих, працьовитих і щасливих. Сіємо, вирощуємо, бережемо, боронимо. Сила спротиву, сила нескорених.